Слава Ісусу Христу! Тема цьогорічного Дня Молоді – блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Це одне з блаженств Ісуса Христа, яке говорить про саму суть християнства і про його остаточну мету. Запрошуємо вас разом, спільно крокувати до цієї мети, бо це блаженство несе велику обітницю і чекає свого здійснення. Цими словами Ісус нас запрошує зазнати милосердя і досвідчити Його блаженства. 19 серпня ми розпочинаємо День молоді в місті Хмельницькому і розпочнемо його від покутного богослужіння та запрошуємо усіх до зустрічі з Ісусом у таїнстві милосердя. Слово Боже, яке нам у цьому допоможе, це притча про милосердного Отця, про Його погляд і чекання, про Його обійми та зворушення Його лона, про Його поцілунок і радість, що огортає все небо. Ісус нас запрошує залишити смуток гріха і радіти та веселитися з Отцем. Блаженні милосердні, бо милосердя зазнають.